Рають від цього європейці. Треба вітчизняний автопром відновлювати, робочі місця створювати, щоб власні робити машини. І щоб, або щоб люди мали достойні зарплати, щоб купляти нормальні машини, а не 15-літні, які викинуть через півроку, і потім держава має мільярди тратить на утилізацію. У тій же Європі, звідки везуть ті, я дивлюся коментарі на Інтері, да, вчора сюжет хороший був, розказує один з отакою. Тричі більшої, ніж у мене, мордою, розказує, який він нещасний, що він за 800 євро там купив машину, а тут 1200 євро повинен заплатити податку. Так там йому ще доплатять 500 євро, щоб він забрав ту машину. Тому що німцю для того, щоб здати її на утилізацію, треба заплатити великі гроші. Вони від'їздили, потім задарма ті машини віддають нам, самі отримують доплату, а хто потім платитиме мільярди за утилізацію, коли Україну перетворюють на велику автосвалку. Тому у нас є багато претензій до цього питання. Крім того, ми радимо багатьом із тих, хто приїжджає тут на нових роверах, 3 літра кубіки, двигуни, відстоювати інтереси трудового народу. Хай схуднуть трохи і ровери поміняють. Пересядуть на ті машини, на яких їздить трудовий народ, а не на нових роверах вони приїжджають. Сьогодні у парламенті зареєстрували законопроект щодо захисту інформаційного простору, проте тексту законопроекту досі немає. Чи може в цьому законопроекті йтися про телеканали 112 та NewsOne? Я не знаю, чи йдеться там про шановний канал NewsOne і 112, не менш шановний. Але я точно знаю, що влада не покидає намірів узурпувати інформаційний простір і керувати ними. Ось зверніть увагу, парламент тривалий час тому проголосував звернення до РНБО про санкції до власників 112 NewsOne. Чому досі нема засідання РНБО? Чому досі не прийнято рішення? Я вам скажу чому. Тому що Порошенко фактично таким чином заганяє під себе ці канали для того, щоб ними керувати. Є звернення парламенту, збирайте РНБО. А коли ви не зібрали РНБО, очевидно, в президентський кабінет викликають власників каналу і домовляються про редакційну політику перед виборами. Тобто ми вимагаємо, щоб і президент, і РНБО, президент, до речі, як верховний головнокомандувач, як президент, голова РНБО скликає засідання РНБО, так скликає. А вони виходять так: парламент поганий, бо проголосував проти свободи слова NewsOne 112, а Порошенко хороший, який з Медведчуком, власниками цих каналів, тре і домовляється. Це називається спеціально заганяють під владу ці канали. Ми проти цього. Ми за свободу слова, за незалежність будь-якого телевізійного каналу в Україні, в тому числі NewsOne 112, але поміняйте власників. Щоб кум Путіна Медведчук не керував вашими каналами разом із в кабінеті.